Ну і 1 березня ми не можемо згадати про котів. Сьогодні міжнародний день пухнастих. Тож героїня нашого наступного сюжету – Мася. Вона народилась в зоні бойових дій і могла залишитись на вулиці, а натомість стала загальною улюбленицею. Це її успокоїтельне, а вона моє успокоїтельне. Це Мася, уродженка Авдіївки. Якби могла говорити, то багато б розповіла про ворожі обстріли і напади бойовиків. З раннього дитинства кішка в зоні бойових дій. Кошка була комбата 2-го батальйону десантного, доця комбата. Взагалі, вона дуже дорога дівчинка, її вимінили на 2 каністри масла і фільтри, да. Її не хотіли віддавати. Причому 57-й бригады, которую тоже я очень люблю, ребята, и комбрига знаю, вот, 95-ка ее выменили. Доця стала улюбленицею всього батальйону. Їй діставалася найкраща їжа та масаж лапок від військового лікаря. І за характером Мася вийшла як справжній солдат. Вона настояща десантниця, вона з 4-го етажа прыгнула. Вона жила, ну, це КСП в Авдіївці, да, і там і по ним стріляли, і розривали снаряд. Ну, вона маленька була, вона ще не розуміла, мабуть. Тепер її господарка Ірина Баглай, спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер». Вони зустрілися в штабі батальйону в Авдіївці, де працювала знімальна група. Із чергової ротації Іра поверталася вже з пухнастим другом. Вони виїжджали в полі, як би, працювати. Ну, кошку точно там з собою було неудобно брати. Вона ще маленька, крошечка була. Я її на час взяла. І давали мені її на час. З условием, що обов'язково верну. Тепер журналістка з кішкою всюди разом. Іра тренується, кішка стежить за процесом. І на роботу теж їздять разом. Тож Мася регулярно повертається до рідної Авдіївки. Я не представляю, щоб її оставити, во-первых. Я боюсь, щоб вона не думала, що її бросили. Вот, і вона, ну і плюс я за неї скучати буду. Я когда прихожу, что бы ни было, но эти 5 минут, когда заходишь, и она к тебе приходит, ты ее берешь на руки, она мурлычет, вот, это сразу все снимает, все какие-то там сложности, плохое настроение. Військові часто забирають до себе таких антидепресантів, привозять їх на батьківщину або залишають на позиціях, віддають їм свою найсмачнішу їжу. Для них тварини – віддушина, за якою можна сховатися від страшних думок про бої. А для тварин – такі сентиментальні солдати, волонтери та журналісти – часом єдиний спосіб вижити на незрозумілій їм війні. Ольга Сас, Олексій Шматов, телеканал «Інтер».